Зараз наше командування Збройних сил, командувач оперативно-тактичного групування «Хортиця» генерал Сирський робить все для того, щоб максимальної шкоди завдати країні окупанту, Збройним силам, військовим формуванням, приватним військовим компаніям в районі тих населених пунктів, яких йдуть найнебезпечніші бої. Це Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Тобто це зараз те, що в майбутньому дозволить нам найбільш ефективно звільняти наші території. Про те, що місто Бахмут, місто Маріуполь, Мелітополь і інші населені пункти Донецьк, Луганськ будуть звільнені в достатньо короткостроковій перспективі. На мій погляд, зараз сумнівів вже ні в кого немає. А коли це відбудеться, яким чином, по яких напрямках, це буде якраз тим сюрпризом, який найменше очікують наші вороги. Але вони вже це бояться, і вони зараз дискутують на своїх ток-шоу, на різноманітних майданчиках, соціальних мережах, коли буде наступ, і що українські збройні сили от таким чином намагаються досягнути максимальної несподіванки і по напрямку, і по силі, і по розвитку такого удару. Тому в даному конкретному випадку ми бачимо, що наші збройні сили виконують те завдання, яке перед ними стоїть, максимальної шкоди завдати ворогу. Ворог дійсно стягує туди додаткові підрозділи. Для них захоплення Бахмута має вже таке дуже потужне психологічно-політичне значення, оскільки вони звітувалися про його захоплення, починаючи, напевне, десь з грудня місяця минулого року, можливо, і раніше. Проте сьогодні вже друга половина квітня, і вони на тому самому місці. Трішки йдуть позиційні бої, вони просуваються, але це те, що зараз найбільш правильно роблять наші збройні сили. Вони знають, що роблять, тому давайте довіримось. Давайте дуже коротенько просто підсумуємо все те, що ви сказали з приводу ситуації на фронті. Тобто збройні сили України мають сюрприз, як вони будуть звільняти нині окуповані території Російською Федерацією. Вони зроблять це раптово, несподівано, дієво, і в Росії цього бояться, і до цього пробують готуватись також. Правильно я розумію? Однозначно, я думаю, що це буде сюрпризом не лише для російських військових і для російського суспільства, але й для багатьох українців.